Hello, my friends. I'm great today. What about you? How are you doing? Now, first, I want to start with your mistakes in your homework. Actually, it's not a mistake, but почну з вашого домашнього. Ви мені надсилали домашнє, і в мене є деяке зауваження стосовно вправи п'ятої. Вам потрібно було написати повністю реченням, що ви вмієте робити або не вмієте. Наприклад, I can do a handstand. I can or can't swim. Коли в нас питання починається з слова can, тоді ви пишете відповідь yes, I can or no, I can't. Ні, я не вмію, так і вмію. Okay? So then, keep this in your mind. Пам'ятайте про це. Now, first I have two riddles for you. Я маю для вас дві загадки, тому відгадайте їх і надішліть мені свої відповіді. Дві відповіді, дві загадки. Okay, the first. What kind of music do rabbits like? What kind of music do rabbits like? Kind of music – це вид музики. Тобто, яку музику люблять кролики. The next. I fly in the air. I fly in the air. Air – повітря. I eat seeds and worms. I eat seeds and worms. Seeds – насіння. I say, tweet, tweet. What am I? Хто я? So, I hope that you have just found out the answers. Я сподіваюся, що ви вже знаєте і знайшли відповіді. Now, I want you to open your workbook. It's page 56. Відкрити свої робочі зошити. Blue. Copy books, workbooks. It's page 56, 5 and 6. 5 and 6, 56. So, here we have a story and we have four pictures. У нас тут є чотири картинки, які нам потрібно буде підписати. Що ж там відбувається? But first, I want you to repeat. On, in, under, next to. Once again, on, in, under, next to. На, в, під і поруч. Okay, so let's have a look. Давайте подивимося. The second picture. Yes, we have to write something here. But the first. I can't find my mobile phone. Я не можу знайти свій телефон. Це каже мама. Так, мам. And girl James. Так, і дівчинку звати Джеймс. Okay, then, the second picture. Друга. У нас є три варіанти відповідей. It isn't under the computer. Другий варіант. It's in his bed. І третій варіант. Останній, вірніше, бо цей вже закреслений. It isn't on the table. Він не на столі. So, what variant? Of course, it isn't on the table. Так? Here. Okay, the third. Зрозуміло, що it isn't under the computer. It isn't under the computer. Він не під комп'ютером. Вірніше, під лептоп. Так? Ноутбуком. And the last one. It's in his bed. It's in his bed. Він у його ліжку. Так? In dog's bed. Okay. I hope that you have written. Я сподіваюся, ви записали. The next, the third. So, this is a dialogue between mom and James. Це діалог між James і мам. Нам потрібно буде вписати сюди слова, а саме які? Bag, haven't, isn't, in і can't. Отже, bag – це що? Сумка, так? Портфель може бути. Haven't – немає хтось. Isn't – не є. In – в. Can't – не може. Mom says, James, have you got my mobile phone? James, ти маєш мій телефон мобільний? James says, no, I give you 5 seconds.
Five, four, three, two, one. No, I haven't. Ні, я не маю. Haven't, так, це друге слово. Haven't. Чому? Тому що і питання у нас починається з have. Ви пам'ятаєте, з чого питання починається, така буде і відповідь. Отже, починається з have, тому що James – це звертання, так? Мам каже James. Then, mom. Мама відповідає. Я find my phone. Знайти свій телефон. I beg. Я, сумка, знайти свій телефон. Не підходить. I isn't find my phone. Я не є знайти свій телефон. Ну, із I ми використовуємо. I am not. Не підходить. I in find my phone. Я в знайти свій телефон. Не підходить. I can't find my phone. Я не можу знайти свій телефон. That's right. Отже, це слово can't. Останнє слово. Can't. Я не можу. James. Is it in the cupboard? Is it in the cupboard? Можливо, він в буфеті, в тумбочці. Mom. No, it. Які у нас варіанти залишились? Давайте подивимось. No, it. Bag. Ні. Сумка. No, it isn't. Ні. Він не є в буфеті, в тумбочці. No, it in. Ні, він в. No, it. Це. Більше немає. Отже, зрозуміло, що це варіант isn't, так? Тому що no, it isn't. Ні, він не є. І ось бачите, is, з чого питання починається, така і відповідь. Починається з вас з is, отже, у відповіді буде isn't, так? No, тому isn't, а не is. And then, James, is it the bookcase? Чи книжкова шафа? Щось там, щось там. Давайте будемо розбиратися. James, is it bag the bookcase? Воно, портфель, сумка, книжкова шафа. Щось на те. Then, is it in the bookcase? Він в книжковій шафі? Yes, it's a correct variant. Це правильний варіант. Is it in the bookcase? So, it's the fourth word. Це четверте слово. In. В. And mom answers, no, it isn't. Here it is. Ні, він не є там. Він ось. It's in my bag. Так, останнє слово, очевидно, остання відповідь. Так, bag, перше слово. It's in my bag. Він у моїй сумці. Okay, I think that's it. I want you to do exercise 3 and 4. Додому вам третя і четверта вправа на сторінці 57. Отже, у третій вам потрібно буде з'єднати, так, де що саме лежить. Спробуйте це виконати. І у четвертій замість картинок написати слова, так, і намалювати свою кімнату і написати, що у ній є. Так, і не забути мені надіслати. I think that's it. Take care. Бережіть себе. Smile, be happy, don't worry. Не хвилюйтесь, будьте щасливі. And see you at school. Goodbye.